Дервіс завжди мріяв про життя на землі та власну ферму. Але сім'я змогла придбати лише ділянку на 8 соток, 4 з яких займав будинок. Про власну ферму не могло бути й мови. Однак родина Дервісів не звикла пасувати перед труднощами. Вони взялися за справу і обладнали справжню екологічну міську ферму. Сьогодні з 4 соток землі Дервіси збирають 3 тонни овочів, забезпечують себе і забезпечують кафе та ресторани. На фермі вирощують 400 сортів овочів, фруктів та їстівних квітів. На задньому дворі тримають курей, качок, кіз. Щоправда, на це їм знадобилося 20 років наполегливої праці. Коли ти віриш у власні сили, то неможливого не існує.